Рівненським міським відділом міліції розшукується 31-річний Сич Сергій Володимирович, уродженець та житель міста Рівне, обвинувачений у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Громадяни, які володіють будь-якою інформацією про те, де може перебувати чоловік, просимо повідомляти за номером телефону 102.